Наша родина військовослужбовці, я військовослужбовець, і мій чоловік з 14-го року служить в бойовій бригаді, не буду казати в якій. З 14 року майже мешкає на сході, я його майже не бачу. Так сталося, що ми залишилися без житла. У родині проживало 7 членів родини. За місяць до повномасштабного вторгнення помер свекор. У нас залишилося 6, 3 дітей. На той час було неповнолітніх. Зараз старшому вже 18 виповнилось. Ну, він студент. Коли це все почалося 24 лютого, я була, виконувала бойове завдання на сході. Чоловік також був. Наш будинок так склалося, що попадали 3 рази. 4, 8 і окончательно, так сказати, 17-го впала авіабомба між нашим будинком і сусідським. І склався наш будинок. Ми залишилися без житла. 24 лютого діти самостійно зі свекрухою виїхали з міста. Слава Богу, що вони виїхали. Зараз вони проживають у селі. Троє дітей і мама мого чоловіка, вона ВПО. Тому що мені нікуди їх прихистити, нема в мене можливості з ними бути, тому що я завжди, так сказати, на торбах, на сумках переїжджаємо, переміщаємося. Добре, що вони мені так допомагають, приїжджали, допомагали розбирати ці завали. Я зараз знімаю житло, витрачаю ці кошти, які б потрібно витрачати на відбудову будівництва. Я б хотіла звернутися до влади. Зверталася також до міської влади з проханням надати стройматеріали, але відповіді немає. Ну, безрезультатно. Я хочу почати відбудовувати, а за що відбудовувати, я не знаю. Мікрорайон Зарічний – це місто Чернігів. Та ОТГ Кіянка – це Шестовиця, Кіянка, Трісвяцька Слобода, Жавинка та Павлівка. А саме людей, яких ви кинули зимувати, без домівок. Тобто ви навіть не запропонували там тимчасове житло їм зняти, чи якусь грошову щомісячну допомогу. Ви просто навіть не зацікавились, а є в них робота, хто в них вижив, може хто хворіє, а за що вони живуть. Ви свою роботу просто не виконали. Цей рік пройшов, а результатів я не бачу. Ви постійно крутите ролики по радіо. От включаю хвилю, як військова адміністрація працює, як міська влада. Працює дуже гарно, роблять там, все відновлюють. Так це ж ваша робота, хлопці. Це елементарна щоденна ваша робота, сама мінімальна. А самого максимуму ви не можете вже рік показати. Ви відірвані від людей. Ви ж не їздите, не спілкуєтесь, не знаєте їхні проблеми. А проблеми елементарні. Все, що ви можете під силу їх вирішити. Але у вас просто нема бажання їх вирішувати. Чернігів такий, як, в якому виживають люди. А у вас є можливості це зробити, покращити їхнє життя. Але ви не хочете. Тому що вам цікавіше купувати ліс по 15 тисяч. Пиломатеріал вас цікавить більше, ніж родини, в яких знищені будинки, і їхні чоловіки зараз на сході служать, захищають, до речі, вас з нами. Але вам це не цікаво. Вам цікавіше там пану Синенку поїздити, порішати з профнастилом для покрівлі по 99 гривень за кілограм. Вам не цікаво поїхати порішати за людей, щоб у них якісь були гідні умови на сьогоднішній день проживання, а не виживання.